Далі вітаю в ефірі Олександра Харо, дипломата, експерта Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, добрий вечір. Добрий вечір, вітаю вас. На вашу думку, з якою реальною метою до Києва приїхав сьогодні генсек НАТО Столтенберг? Ну, я думаю, що перше – це дати позитивні сигнали, що двері НАТО відчинені, хоча за великим рахунком вони не можуть бути зачинені для України, оскільки власне статут НАТО каже про те, що будь-яка країна цього регіону, якщо вона відповідає стандартам, може бути членом цієї організації. Ну і друге – це управління очікуваннями української сторони, бо зрозуміло, що українська сторона хотіла би максималізувати той позитивний доробок, який він може отримати під час ювілейного саміту НАТО в Вашингтоні. Ну і власне тому ці гірка пілюля про те, що не всі союзники по НАТО готові бачити Україну як кандидата в члени НАТО. Хоча за великим рахунком це був би найбільш правильний крок з боку альянсу зробити так само, як Європейський Союз. Почати технічні перемовини про вступ України в НАТО з відкритою датою. Чи то буде сприятливий момент під час цієї війни, чи то завершення цієї війни і потім. Але це було б абсолютно правильно для українського суспільства, для Росії, що вона не може, скажімо так, заблокувати поступ України до НАТО. А також, власне, для союзників, особливо тих, хто знаходиться в Центральній Східній Європі і розуміють, що після України, якщо Україна програє, якщо Україна не отримає те, що вона хоче, тобто повернення власних територій, то вони будуть наступними. Тому, я думаю, це дві речі. Позитивні сигнали, більш, скажімо так, декоративні. І друге – це управління очікуваннями, що Україна не отримає те, на що вона заслуговує і могла би отримати при належній політичній волі. Дякую. Далі прошу прокоментувати заяву президента Зеленського про те, що в червні цього року може розпочатися шлях до справедливого миру. Йдеться про глобальний саміт миру, який відбудеться в червні у Швейцарії. Поза тим, скільки країн буде брати участь і які очікування має влада, яким реальний є потенціал цього саміту, чи очікувати якихось принципово нових результатів? Ну, ви знаєте, моя теза така, що резолюціями, самітами війну не можна зупинити. Але вони можуть допомогти консолідувати навколо України і наших прихильників, які ми вже маємо, і залучити нових, які будуть підтримувати Україну і можуть взяти на себе певні зобов'язання. І тому те, що відбулося на цих вихідних, на жаль, поки що ми не маємо жодної офіційної чи неофіційної інформації щодо результатів цієї зустрічі радників з питань національної безпеки, а також інших високопосадових осіб, які були залучені до обговорення формули миру України. Ну і, звичайно, ми поки що не знаємо, що відбуватиметься на так званому саміті формули миру в Швейцарії. Нам би хотілося залучити до цього процесу великі країни так званого глобального півдня, і Китай, і Бразилію, і Індію. Я не знаю, чи були представники Китаю, наприклад, в Дуасі на всіх вихідних, оскільки вони не якимось чином не сигналізували свою готовність. Оскільки, ну, я просто кажу про те, що була зустріч нашого посла в Пекіні з спеціальним представником Китаю по Україні. І там була лише інформація про те, що вони говорили питання формули миру. А також була зустріч тут з послом китайським. І також була в березні, була в інтерв'ю китайський посол в Швейцарії, сказав, що вони прискіпливо стежать за питанням врегулювання конфлікту в Україні. І вони роздумуючи бути частиною цього саміту. Це був би позитивний сигнал, що Китай не є настільки на боці Російської Федерації, наскільки він насправді є, і що він готовий до об'єктивного врегулювання конфлікту і стати на бік міжнародного права, а не Російської Федерації. Будемо сподіватися, що ми залучимо максимум країн. Максимальна цифра, яка була озвучена, це 80 країн і міжнародних організацій, які були на попередніх консультаціях, на попередніх перемовинах в Даосі в січні цього року. А як на саміт впливатиме ситуація на фронті, зокрема загострення на фронті? Чи матиме значення
ну, якісь здобутки, тактичні здобутки росіян. На їх активізація, власне, планується якраз на червень. Ну, напевно, це матиме посередкований характер, оскільки на цей саміт Російська Федерація не отримала і не отримує запрошення. І тут абсолютно зрозуміло, бо стратегія України – це консолідувати підтримку нас, нашої формули. І тут дуже важливо сказати, що формула миру України, вона не вимагає нічого більшого, аніж вже зафіксована в міжнародному праві, в нормах і принципах міжнародного права, в статуті ООН, в заключному акті СБСЄ. Тому нам дуже потрібно, щоб перетягнути якомога більше країн, які вагаються, чи вони там не приєдналися до нинішнього моменту, на наш бік, оскільки це не лише питання української територіальної цілісності і суверенітету. Це не лише питання безпеки на європейському континенті. Це питання норми принципів міжнародного права, від якого мають зиск, мають позитивний ефект всі країни світу, окрім Російської Федерації, Північної Кореї, Ірану, чи терористичних угруповань Хамас, Хізбала, які хочуть змінити засновані на правилах норми міжнародного права і власне світову архітектуру безпеки. От власне, ми можемо досягти позитивного результату, от власне консолідувавши навколо нашої формули миру. Єдиної, до речі, пропозиції, яким чином можна завершити цю війну, бо Росія і російської формули миру має. Росія може запропонувати лише зафіксувати свої незаконні, нелегальні з точки зору міжнародного права загарблення або якісь хотілки, які не вписуються в це міжнародне право. Тому я позитивно ставлюся до ідеї проведення саміту миру, але я скептичний, що він може призвести до завершення війни. Він буде корисним для України, щоб ми тиснули чи заохочували наших партнерів, які можуть взяти на себе зобов'язання щодо реалізації формули миру. І таким чином ця консолідована підтримка може допомогти нам виграти цю війну. Стало відомо, що Сі Цзіньпін планує державні візити до Франції, Сербії та Угорщини. Що можуть змінити ці гастролі у відносинах Китаю і Європи? І чи взагалі можуть? Ну, перше, вони не зменшать підтримки з боку Китаю, Російської Федерації, бо стратегічні цілі цих двох держав, вони співпадають. Якщо ми кажемо про Францію, то зрозуміло, Франція, як велика потуга на європейському континенті, хоче мати певний простір власний на китайському напрямі. Звичайно, що вони діють і також в рамках ЄС, але на двосторонньому рівні це надзвичайно важливо для Франції вирішувати свої економічні, технологічні і інші проблеми з Китаєм, а також можливо спробувати реалізовувати ідею французького лідерства в Європейському Союзі, яку, ну, яка дуже бентежить пана Макрона. Якщо ми кажемо про Угорщину, то Угорщина є троянським конем Російської Федерації і Китаю на європейському континенті. Не лише ця країна не зменшила свою залежність енергетично від Російської Федерації, навпаки, вона збільшує її. Вона намагається реалізувати свої інтереси через блокування інтересів ЄС і НАТО, через фактично нехтування українськими інтересами. Ну і, до речі, в Угорщині знаходиться найбільше виробництво корпорації Huawei, яка є і визнана загрозою як в Сполучених Штатах, так і в країнах Європи, оскільки будь-яка китайська корпорація співпрацює з китайськими розвідувальними органами, я вже не кажу про владу, і таким чином становить загрозу демократичним країнам. Але Угорщина, ну, чхати хотіла на такі побоювання, і те ж саме, як з Російською Федерацією. Тому, звичайно, що це є намагання китайців вклинитися в Європейський Союз і в НАТО і мати більше впливу. Сербія та сама історія. Це травмована війною Україна, яка намагається балансувати. З одного боку, у них немає іншої альтернативи, як стати членом європейської спільноти і отримати доступ до технологій, ринків, інвестицій. А з іншого боку, вони намагаються реалізувати свою ультранаціоналістичну політику, і вони постійно межують на грані роздмухування конфлікту навколо Косова. І таким чином вони затягують Російську Федерацію в регіон, ну і так само Китай. І тому я не думаю, що в великій кількості європейських країн, окрім, напевно, Угорщини чи Словаччини, європейці будуть раді тому, що
Китай намагається посилити свій вплив на Балканах. Балкани, як відомо, це таке підчерев'я Європейського Союзу, і будь-які проблеми там вони надзвичайно сильно мають вплив на загальну безпеку і політичне становище в цілому в Європі. Прошу вас ще один момент прокоментувати. Україна призупинила захист прав за конвенціями Ради Європи, прав на власність, вільне переміщення людей, повага до приватного сімейного життя, освіта, вільні вибори, свобода слова, зібрань, об'єднань і інше. Чи ця подія є стандартною з точки зору міжнародного права, чи все ж непересічною? Ну, я думаю, що стандартно. По-перше, ми вже це робили по відношенню до тимчасово окупованих територій, починаючи з Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, оскільки юридично це наші території, але фактично ми не могли забезпечити реалізацію прав і свобід наших громадян там. Ну і зрозуміло, що в умовах війни, в умовах обмеження базових прав та свобод українських громадян, це абсолютно логічно, щоб ми призупинили дію цих, скажімо так, угод на території України, щоб не бути формальними порушниками. Бо будь-які дії, які не є протиправними за своєю суттю, але не будуть вписуватися в ці угоди і зобов'язання, які ми на себе взяли, вони можуть викликати негативну реакцію, ну, формальної точки зору. Тому я думаю, що це абсолютно нормальна річ. А другий момент, що має бути, це українське суспільство. Я думаю, що тут наші правозахисники, наші опозиційні політики, в тому числі, вони точно не будуть заплющувати очі на будь-які зазіхання діючої влади, на будь-які права і свободи, більше, ніж це необхідно для того, щоб оборонити Україну і, власне, українську державність, враховуючи ці обмеження, які природньо можуть бути застосовані до наших громадян, до юридичних осіб. Тому тут я не бачу великої проблеми, але однозначно, що українське суспільство, громадянське суспільство точно не має бути приспаним. Воно має гостро реагувати на будь-які зазіхання влади, на права і, скажімо так, свободи громадян, поза тим, що потребується для захисту української держави. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Олександр Хара, дякую за запрошення. Дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.